Через використання петард 1 січня було 5 викликів. Загалом у місті працювало 22 бригади, по області – 82. Було декілька викликів з використанням петард. Були в очі попадання, були руки травмовані, так як кожен рік громадян просимо, що не застосовуйте, але все відбувається так, як завжди. У Максима Дорошенко було 14 викликів за зміну. Заступив о 9.31 грудня, закінчив о 9 годині 1 січня. Більшість викликів була вночі. Як правило, це люди постраждалі в драках. Люди постраждали від піротехнічних виробів. Всі хворі, які к нам зверталися, були, як правило, в алкогольному сп'янінні. Молодий хлопець був, який не відпустив вовремя петарду, так звану, і отримав травму, в результаті чого у нього постраждала кість і відірвала 3 пальці. Олена М'ясоєдова додає, що було багато викликів, коли люди через сп'яніння втрачали можливість пересуватися та лежали просто посеред вулиці. У головному управлінні з надзвичайних ситуацій області 3 доби нового року не були дуже напруженими. До гасіння пожеж рятувальники залучались 16 разів, говорить начальниця прес-служби відомства Квіта Заобурна. Були пригоди, які трапилися у перші хвилини нового року. В селищі Станіслав була пожежа у приватному будинку. І добре, що там ніхто не постраждав. Хоча троє діток, які були там 13, 6 і 9 років, вони вийшли самостійно на вулицю. А мама в той час спала, але спала в дальній кімнаті, куди вогонь, на щастя, не добрався. Пожежний підрозділ, який прибув на місце події, вони загасили, звичайно, пожежу, вивели жінку і віддали її до карети швидкої допомоги. З дітьми все гаразд. На щастя, ніхто не постраждав, але будинок майже повністю згорів. Поліцейські у новорічну ніч працювали у посиленому режимі, розповів телефоном виконувач обов'язків речника Нацполіції у Херсонській області Андрій Кований. Ці свята пройшли, як зазвичай, без особливих правопорушень. Звісно, мало місце бійки, мали місце виклики на домашнє насильство, але загалом суттєвих порушень громадського порядку не зафіксовано. Більшість викликів почали надходити до поліції у півдні 1 січня, розповів Андрій Кований. Наталія Тимофієва, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.